Я був з гуртом посланців від гетьмана. Мене не мали права вбивати. Але я двом таки встиг скрутити в'язи. Ми були на краю шансу. Я навіть не зрозумів, коли прилетіло. Але хлопці таки гору відбили. Українці. Від власної гранати. Помер миттєво. Але перед тим ми з синами добре покосили. Правда, малий? А мене дівчина чекала. Але так ми під крутами і лишились. Холодно було. А ти що? В розвідку ходив? Так. Ще не час тобі. Ну, з Богом. Повертайся.